Сама ідея створення сьогодні на підконтрольній уряду території України органів влади, місцевої влади, які почнуть свою роботу зразу з моменту деокупації, відповідно реінтеграції вже безпосередньо на тих територіях, це ідея, яка абсолютно мною підтримується. Ми так само зараз думаємо над тим, щоб створювати, наприклад, вздовж біля лінії дотику, от як сьогодні існують, там у нас вже прокуратура, Міністерство внутрішніх справ, тобто правоохоронні органи Криму, вони є, і вони займаються своєю діяльністю. Чому б дійсно не створити місцеві органи, які би приймали сьогодні громадян, вирішували би їх питання. І як тільки відбудеться момент звільнення територій, це буде якраз той кадровий потенціал, який почне зразу з колес працювати, забезпечувати безперебійне життя населення, яке сьогодні є в заручниках на тих територіях. Если говорить о целесообразности воссоздания крымских местных властей на материковой части Украины, не только местных властей, воссоздание Совета министров Крыма, зачем, как вы думаете, каким образом это может приблизить деоккупацию полуострова? Ну, по-перше, я маю вам нагадати, дуже, я вважаю, яскравий і успішний приклад створення таких установ – це, наприклад, прокуратура Криму. Яка, ну, не тільки прокуратура, у нас тут много структур. Я просто хочу реально ефективний приклад навести, тому що дуже багато чого було зроблено і продовжує робитися. Те, що пов'язано з санкціями відносно країн, які порушують ті ж там морське право, да, якісь обмеження. Недавно депутати французи з Європарламенту в Крим приїжджали. Так, ну тобто є абсолютно чіткі якісь речі, які, не дивлячись на те, що фізично це знаходиться не на території Криму, але фактаж є, збір доказів є можливим, да? Тобто всі юрисдикції все одно залишаються українськими, це працює. Тому для мене, по-перше, це носить з юридичної точки зору абсолютно логічний характер. З точки зору символічної, тобто такої ідеологічної або політичної, це носить характер того, що Крим залишається топовою повісткою, він в адженді, ніхто не збирається від цього відмовлятися, ніхто не забув і нікуди це питання не поділося. І з точки зору просто питання поваги до людей, які переселенці, наприклад, з Криму, або люди, у яких дійсно залишаються певні питання і вони не втратили зв'язок, то будь-яка країна взагалі зобов'язана забезпечити повний набір всіх органів влади, тим паче, що я нагадаю, що згідно діючого законодавства у нас нічого не змінилося.